зовут? Исмаил. Исмаил. Он без вести пропал. Попасть нам был бой, они его не смогли вытащить с поля боя. Он был тяжело раненый. Да. Мы его разыскиваем. Как зовут? Исмаил. Исмаил. Попасть нам раненый. Попасть, да. Как вас зовут? Зибиди. Насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою, як на ті чорнобривці погляну. Бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки і зустрічі знаю, бачив я по чужій стороні чорнобривців із рідного краю, що насіяла ти навесні, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку. Бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі. Розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька, як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Скажите, пожалуйста, что нужно для того, чтобы война закончилась? Наверное, что Путин умер. Что Путин умер, да? Что Путин умер. А чтоб наши дети вернулись, чтоб наши дети не умирали, чтоб мой народ был, он очень добрый, мой народ. Я хочу, чтобы он был жизнерадостный, веселый, беспечно жил. Он очень трудолюбивый, мой народ. Thank you.
Thank you.